Обвалений гуртожиток у Чернігові на Попудренка 16 планують капітально відремонтувати за майже 32 мільйони гривень. Відповідний тендер управління капітального будівництва міськради з'явився на сайті «Прозоро». Як йдеться у тендерній документації, роботи мають завершити до 20 серпня наступного року. Гуртожиток капітально відремонтують за рахунок міського бюджету. Інвесторів-забудовників, які б звели на цьому місці новий житловий будинок, не знайшлося. На конкурсний відбір не подали жодної пропозиції, тому конкурс визнали таким, що не відбувся. Нагадаємо, 12 грудня 2016 року 180 мешканців гуртожитку на Попутренка 16 втратили дім через обвал стіни. Травмувалися 7 людей та загинула 25-річна жінка. Тоді обвалилися 4 поверхи, зруйнованими лишилися 8 кімнат. У службовій недбалості, що призвела до обвалу будинку, звинувачували тодішнього начальника комунального підприємства «Новозаводське» В'ячеслава Ніколенка. У грудні торік його засудили до 4 років умовного позбавлення волі. Окрім цього, Ніколенко має сплатити по 50 тисяч гривень усім 33 потерпілим внаслідок обвалу гуртожитку. Арешт, накладений на гуртожиток, суд постановив скасувати.